здорожчання через дефіцит продовольчого зерна не буде, тому що навіть при тому, що ми прогнозуємо зменшення урожайності в зв'язку з такою посушливою погодою, все-таки ми отримаємо десь порядка 800 тисяч тонн пшениці і при потребі в 180 тисяч тонн, ну, при тому ми маємо ще перехідні залишки. Поки що для різкого збільшення ціни на хліб я поки не бачу умов таких. Не склалася ціна на збіжжя, на хліб цього урожаю цього року. Різні ціни є, але поки нема хліба в Полтавській області, поки ми не знаємо, скільки він буде вартувати. Але форвардні ціни на зерно другого продовольчого класу, другого-третього класу, значить, десь на 1000 гривень по тоні буде вище, ніж в прошлому році. Тому якщо прогнозувати ціну до нового року, а скоріш за все зерно це буде піти в переробку десь перед новим роком, то ціна на хліб може збільшитись десь в районі 10-12%.